Всім доброго дня. Радий вітати вас на каналі 360. Зараз знаходимося на Майдані Незалежності, де сьогодні буде проходити урочисте святкування цього прекрасного свята. І пропонуємо вам разом з нами подивитись, як буде проходити даний захід, оскільки очікується багато різних подій. Паралельно з офіційним святкуванням буде проходити марш захисників України. Бажаємо вам приємного перегляду. Маршу націоналістів та ветеранів АТО. Люди йдуть з різних міст. Це просто народу тьма реально. І якщо порівнювати з офіційним заходом, який відбувався на Майдані Незалежності, то по кількості людей, то не зрівняти взагалі. Тут десятки, можливо, навіть сотні разів більше людей, ніж було сьогодні зранку. Вражаючи. Всіх зі святом, з Днем Незалежності. Слава Україні! Про їхню долю, про страшливу долю зіхав.